Доброго дня. На продаж маємо такий чудовий автомобіль. Це Mazda CX-30 2020 року. Вона в максимальній комплектації. Вона на повному приводі і в ній є всі опції, які тільки можуть бути. Автомобіль не битий, не фарбований, офіційний, на гарантії, з історією у дилера, абсолютно без якихось там нюансів і дефектів. У нас зараз нельотна погода, як ви бачите, але це нам не завадить показати вам стан автомобіля. Обійдемо його навколо, зробимо заміри фарби, покажу його салон. Дволітровий бензиновий двигун, звичайний автомат і повний привід. У нас зимова гума Continental, є датчики тиску в шинах, плюс комплект літньої гуми. Є сліпі зони, є безключовий доступ, є камери по колу. Вона сама зачиняється, коли ви від неї відходите. У неї є LED-фари, які самі вирізають об'єкти, переключаються дальній і ближній. Ну от з вирізанням об'єктів це просто топова штука на сьогоднішній день. Гарне якісне світло – це не лише ваш комфорт, а й ваша безпека. Є проекція на лобове. Лобове рідне, без сколів, без тріщин. Гума як нова. Зробимо заміри фарби, щоб ви могли впевнитися, що автомобіль не фарбований. Фірмовий червоний колір для Мазди. Якихось вмятин, подряпин по автомобілю теж немає. Тобто він такий, як новий. Повторюсь, автомобіль на гарантії, що дуже, дуже важливо. Так, це у нас пластик, а отут у нас іде метал. Як бачите, фарба повністю оригінальна. Багажник у нас з приводом. Відчиняється, зачиняється сам. У нас є преміальна музика Bose. Тут знаходиться наш Sub. А там знаходиться ремкомплект для ваших шин. Компресор, піна і все інше. Парктроніки спереду-ззаду. Камери спереду, ззаду і збоку. Салон шкіра, шкіра Nappa. Тут коричневий, тут чорний колір. Дуже стильно виглядає. Аналогічно по сидінням. Само собою, тут є ізофікси, є дефлектори для ваших задніх пасажирів, які будуть сидіти ззаду. Безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах. Дзеркала самі складаються. Така от красива стрічка. Торпеда теж має от таке от виконання. Ну і звичайно Android Auto, Apple CarPlay. Все тут присутнє. Електросидіння. Стан шкіри ідеальний, нічого не затерто, стан керма ідеальний. Як ви бачите, тут у нас повний пакет опцій,
пустих кнопочок взагалі немає. Круговий огляд, вірніше, кругові камери, сліпі зони, партроніки, айстоп, пам'ять сидінь, світло автоматичне і плюс режим автоматичного дальнього і вирізання об'єкта. Пробіг 26 459. От наші асистенти лінії. Зараз сядемо, поклацаємо. Підігрів керма, підігрів сидінь. Плюс воно може вмикатися автоматично, залежно від температури на вулиці. Ось такий от у нас підлокітник шкіряний. Він рухається взад-вперед. Плюс його можна піднімати. Там розеточка, USB. Така от перегородочка. Можна її поставити, розділити ваші речі. Автоматичний ручник. Давайте заглянемо під капот. Гума Continental, вона як нова. Гальма гарні. Диски. Диски мають якісь там невеличкі коцки, але які зовсім непомітні, коли вже ви перестаєте придивлятися на них. Карти всі ціленькі, сидіння, салон, як і кузов, в ідеальному стані. Пороги не затерті, часто буває тут люди, дівчата особливо, каблучками своїми залишають сліди, але у нас їх немає. Аналогічно тут. Такий чорний у нас тут, умовно, скажімо, спойлерок. Теж красиво виглядає, чорний з червоним. Так, цей бік, здається, я вже показував. Тому сядемо за кермо. Зайдемо в меню, подивимося, що в ній є по налаштуванням. Екран перший, екран другий, от проекція. Ну, зараз погано видно на камеру, мені тяжко фокус зробити, але от ви бачите, 0 км. Тобто, туди виводиться інформація. Звук Bose. Безпека. Радар круїз. Я, мабуть, коментувати не буду. Ви самі все побачите. Що в неї є просто купа асистентів, сліпі зони. Тут от воно показує, що значить кожна із опцій. Ви це все можете налаштувати, як вам зручно. Наприклад, щоб лінії вам або вібрували, або звук давали, або взагалі нічого не робили. Це виїзд з парковки, коли ви задом виїжджаєте, там якась машина їде, ваша маздочка вже сама буде бачити, що там є якась перешкода, і сама загальмує. Так само тут поперечний рух вона бачить. Дістронік, утримання в смузі, запобігає зіткнення, сама гальмує, якщо ви цього не робите. Дуже, дуже розумна машинка. Огляд по колу, все бачить, все контролює. Партроніки. Ну, це вам не треба, перевищення швидкості, ви перевищувати не будете. І от навіть вона буде вас поправляти, якщо ви будете помилково натискати не ті педалі, або як тут показано, одною ногою дві педалі разом. Я так не пробував робити. Цікаво буде спробувати, що вона буде нам при цьому давати. Аналогічно ви налаштовуєте по комфорту. Як бачите, по рівню налаштувань, це вже не Японія, це вже повноцінний європеєць рівня Вага чи BMW. Тобто ви можете налаштувати собі кожну опцію, все як захочете. Це дуже зручно. Ну і звичайно ж CarPlay, Android Auto, куди ж без них.
все тут є. Також є така класна опція, коли ваш підігрів сидінь пов'язаний з температурою на кліматі. Тобто, залежно від того, скільки ви тут виставляєте, автомобіль сам розуміє, чи потрібно вам включати підігрів чи ні. Таким чином ви можете забути навіть за кнопочку підігріва сидінь, і вам буде завжди комфортно. Ну і підігрів керма. Теж дуже зручна опція взимку. До речі, оцей центральний екран ви теж можете налаштовувати. Так само обігрівання заднього скла, воно, ви його можете теж налаштовувати. Ну просто от дивіться, всі опції, всі які є, все ви можете максимально під себе налаштувати. Дуже кльово. LED headlight. Кльове світло, реально гарно світить. Вночі їхати просто кайф. Ваші екранчики. Це проекція, це центральний екран, ви його теж тут можете налаштовувати. Можна звідси його просто... Ага, це цей екран, помилився. Ви його можете тут налаштовувати і вимикати. Таким чином працюють кругові камери. Воно вам показує траєкторію ззаду, збоку, показує все, що у вас відбувається. І коли ви здаєте назад, то так от все виглядає доволі зручно. Так що парковка тепер у вас стане не просто простою і легкою, а ще й цікавим заняттям. Отакий чудовий автомобіль, абсолютно без нюансів. На сьогоднішній момент альтернатив в продажі немає. Всі передньоприводні, всі пусті, просто пусті. Тобто без асистентів, без салону. Ну, от коли ви їх порівняєте, ви зрозумієте, що порівнювати їх просто не варто і не чесно. До речі, цей екран, ця центральна частина, він у нас теж цифровий. Дзеркало без ліній, знову ж таки, в кращих традиціях. Кращих німецьких автомобілів. Підсвіточка біла. Якщо будуть додаткові питання, набирайте. Можливий обмін на ваш автомобіль. Можливі будь-які діагностики. Так що пишіть, все обговоримо. І буде вам кльова Mazda CX-30. Всім гарного дня. Всім мирного дня і мирного життя.